Мої вітання. Ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії ми відверто говоримо з головою фракції «Опозиційний блок» в Сумській обласній раді Миколою Войтенком. Вітаю вас, Микола Григорович, в нашій студії. Вітаю вас і телеглядачів. А говорити ми сьогодні будемо, певно, про найболючіше, найактуальніше питання – опалювальний сезон, тарифи на тепло і гарячу воду. Отже, майже місяць тому розпочався опалювальний сезон. Як, на ваш погляд, чи впоралися тепловики і влада із завданням вчасно і якісно його почати? До речі, я був одним з членів обласного штабу по підготовки до роботи в осінньо-зимовий період галузі економіки. І скажу вам відверто, що постійно на протязі всього літа місто Суми, місто Конотоп і місто Глухов відставали по всіх питаннях підготовки до осінньо-зимового періоду, до опалювального періоду, і теплових господарств, і закладів соціального. Тому питання у нас постійно, зокрема, до сумської міської влади було. Вони не своєчасно реагували на ці питання. Напевно, тому що деяке керівництво там не має досвіду професіоналізму в тих чи інших питаннях, а деякі відверто просто саботують. Тому багато питань, як наслідок, в багатьох помешканнях мешканців міста Суми, Конотопа, є проблеми з опаленням. Люди ж скаржаться, багато скарг. Є питання і по закладах там соціальних, по освіти, охорони здоров'я, не усіх тепло поступило. Тому це і є, оце якраз підтвердження того, що влада спрацювала непрофесійно. Невчасно підготувалися. В принципі, ви знаєте, ще цього понеділка поліклінічне відділення дитячої лікарні на Парковій 1 у Сумах було без тепла. Ось цього тижня. Дякувати Богу, що на вулиці плюсова температура і люди просто там не мерзнуть. От ваша оцінка такої ситуації? Та негативна, звичайна оцінка. В чому ж питання? До 1 жовтня всі заклади повинні бути готові і запустити, в залежності, яка там температура навколишнього природного середовища, повинні готові запустити в будь-який момент. Як виявилося, от, живий приклад, це ж те тільки, що сплило в публічну сферу. По багатьох закладах є проблеми, серйозні проблеми, і, на жаль, не своєчасно влада реагує. І тут виявляється непрофесіоналізм, нема досвіду в окремих керівників напрямків. Тому це такі проблеми на собі, як кажуть, люди і пацієнти тих чи інших закладів. Ну, а чи можна було б уникнути такої ситуації? Це, звичайно, можна. Що треба було робити? Як кажуть, у нас же в народі говорять, готов там сані влітку. Це ж, як кажуть, народна мудрість неспроста. Так вони ж кажуть, що почали ще влітку ці капітальні ремонти. Так важливо ж не почати, а провести і закінчити своєчасно. Відповідно до вимог чинного законодавства, ця підготовка там по закладах освіти повинна закінчена до 1 вересня, ми завжди закривали всі об'єкти, а інші, в тому числі житловий фонд, до 15 вересня повинні закінчено, комісія провірила, і до 25-го повинні бути акти готовності і теплових господарств, і паспорта комплексної готовності житлових будинків. Так звітували ж на 1 жовтня, що 100% готовності? Ні, вони там 99. 99, да, 99. Ну це ж формалізм, відписки, щоб там десь не фігурувати в якійсь негативі. Це формалізм і відписки чисті. На самому ділі там багато ще будинків до сих пор проблеми і не готові. Ну мер, до речі, пообіцяв покарати своїх підлеглих за от такі порушення, за невиконання графіку. Як гадаєте, виконає свої обіцянки? Да ніхто нічого не виконає. Ну, напевно ж в темі і в долі, раз там же ЖЕКи обслуговують які свої, там же чужих нікого нема. Тому кого ж своїх буде притягувати? Звичайно, хоча по великому рахунку те, що сталося там чи по лікарні, чи по житлових будинках, як мінімум повинен мер провести службове розслідування і притягнути як мінімум посадових осіб до хоча б до дисциплінарної відповідальності. Але цього, на жаль, нема, і я впевнений, що й не буде. Сезон розпочався все ж таки, а досі не вирішено, за яким тарифом в Сумах платитимуть за тепло і гарячу воду. Десь по області є подібна картина? Ну, я вам скажу чесно, і по Україні такої картини нема, як по Сумах, тому що ми фактично от вже другий чи третій місяць боремося з монополістами, з міською владою. Тарифи кругом вони, на сьогоднішній день і в нас тарифи на 2017 рік вони встановлені. Це просто монополіст Суми Теплоенерго хоче підняти з 2018 року тариф там від 18 до 50% в залежності від будинків і об'єктів. А міська влада, на жаль, незважаючи на те, що люди їх вибрали, делегували їм повноваження, вони стоять виключно і захищають інтереси монополіста, по-іншому я просто назвати не можу, закривають очі на порушення вимог чинного законодавства, ті ж самі фейкові громадські слухання. Тобто, якщо офіційно зал, наприклад,
готелі бувшого України, вміщав 100 людей, а зареєстровано офіційно там 120 людей. Ну, зразу запитання. Де розмістити? От вміщати, де розмістити? Тобто, як мінімум 20 людей дискримінуються. І це є порушення вимог чинного законодавства. Але, на жаль, міська влада закриває на це очі. Напевно, якісь там корупційні інтереси є, тому, а по-іншому я назвати не можу. А, запитання, а чому тоді нічого не робить міська влада, якщо у них немає якихось інтересів? Ну, ви знаєте, ви ж вже сказали, що 3 місяці триває тарифна боротьба. От минулого тижня сумчани вийшли на мітинг, обговорювали тарифи за круглим столом із мером. І почалося судове засідання за позовом Олександра Соколова проти Суми Теплоенерго та міської влади Сум, де ви виступаєте в якості свідка. От дуже багато таких подій відбувається. От скажіть чесно, ви ще не втомилися воювати? Ну, якщо чесно, ну, ми просто, і я, і мої колеги, привикли боротися до кінця, як то кажуть. Який буде результат, покаже. Ми, звичайно, вважаємо, що можливий позитивний результат. Якщо у нас же не просто спротив, а є і конструктивні пропозиції, як вирішити питання і не збільшити тариф, а зменшити. Якщо правильно розкласти затрати на теплову енергію, електричну енергію, примінити методику, ту, що потрібно, то тариф сьогодні вже діючий, можна не збільшувати там, на 18%, а зменшити на 5-10% по різних там оцінках різних фахівців. От і все. І приклади у нас є міста Калуш Івано-Франківської області, коли правильно розложили в інтересах громади. Це залежить в багатьох випадках від міської влади. Якщо вона не хоче, тобто, якщо вона за людей, просто представник міської влади не приходить на громадські слухання, не підписує протоколи і печатку не ставить, і все. Громадські слухання не відбулися, ніякого підвищення тарифів не буде. Оце показує, чи міська влада за людей, чи за монополіста. Тобто, хто більше зацікавлений у піднятті тарифу сьогодні? Ну, звичайно, фінансово більше зацікавлений суб'єкт господарювання – монополіст. Ну, це його природа, це в статуті забито, що основне завдання – отримати прибуток. А влада тягне ковдру. А влада, якби вона відстоювала інтереси людей, то вона б стояла на стороні споживачів. Та вона й зобов'язана, відповідно до закону, захищати дотримання законодавства, інтереси людей, які їх вибрали. Але, на жаль, вона закриває очі, мовчить, не бачить тих же самих порушень. Тому такий результат. Тому я думаю, як висновок, а чому вона так робить? Значить, фінансово також зацікавлено. Тобто, я так розумію, що ви ще вірите в перемогу? Ну, ми віримо в перемогу. Ви ж розумієте, що, звичайно, особливо напружена ситуація була в серпні місяці, коли там слухання 11-го, 26-го, 30-го. Ну, ви розумієте, родини, хочеться відпочити, в вихідний день потрібно йти, як кажуть, відстоювати інтереси. Але по-іншому, ну, якщо влада, депутатський корпус міської влади не відстоює інтереси людей, які їх вибрали, ну, кому? Тоді ми беремося, виходу просто іншого нема. Якщо не ми, то хто? Микола Горович, до речі, ми говоримо про підвищення. Чи можете нагадати нашим глядачам, от скільки вони сплачують зараз, якою буде ціна після подорожчання, якщо таке відбудеться? Тобто, що саме ви сьогодні відстоюєте? Ну, дивіться, за тепло, так в середньому, якщо взяти, ми платимо 32 гривні за квадратний метр. Буде там… Ну, хтось менше, хтось більше. Там, ну, плюс-мінус, так, да, там котельня північного промузла, там Суми Теплоенерго, 32, грубо говоря, гривні за квадратний метр. Буде там чуть більше 40. Якщо взяти воду, зараз в районі 80 гривень за кубічний метр гарячої води, буде близько 100 гривень за кубічний метр. Тобто і тут, як кажуть сумчанам, хочу закликати. Це просто на одному квадратному метрі, на одному кубі. На одному якщо кубі, порахувати на одному, і помножити на площу квартири. Да, то воно ж виходить там нормально, як кажуть, хороша цифра в лапках виходить. Тому що, на жаль, сумські родини, більшість сумських родин отримують, як кажуть, субсидії, але ж субсидії також з кожним роком зменшуються, зменшує влада центральна соціальні норми споживання. І, на жаль, буде зменшення субсидій, кількості людей і все інше. Тому потрібно боротися і не допускати необґрунтованого підвищення економічно необґрунтованих та соціально несправедливих тарифів на всі комунальні послуги. Ну, як ми вже говорили, минулого тижня був мітинг і зустріч за круглим столом з владою. От чи є ефект від таких розмов? Я думаю, ну, ми показали, що ми теж конструктивно можемо, як то кажуть, і запропонували конкретні пропозиції, як зменшити, яку методику примінити. І ми були ж праві, хай виясняють. Якщо приміняти методику
98-го року на 2003-го, то тоді правильно розкласти, і тариф потрібно зменшувати. Ми навіть не ставимо питання там зменшити, хоча б його залишити, хай там да, людям піднімуть зарплату і все інше, тому що розуміємо, що працівники Суми Теплоенерго, у нас до них нема, до речі, ніяких питань, вони повинні отримувати достойну зарплату, і місто повинно бути забезпечено стабільно тепловою енергією. Але потрібно враховувати, що Суми Теплоенерго монополіст, він 2/3 міста є споживачами, і тому, як то кажуть, міська влада повинна захищати цих споживачів, контролювати, щоб дотримувалося чинне законодавство, щоб економічно обґрунтоване все було. До речі, от взяти те ж саме на громадських слуханнях, міський голова послався там на якийсь експертний висновок. Було... Експертиза, так звана. Ні, не експертиза, вон там декілька видів є експертиз. Так було експертне іслідування, як на російській. Дослідження. Це не висновок, якби такий, який несе якусь юридичну силу. Це все воно дослідження. Монополіст Суми Теплоенерго надав їм документи. Вони їх по документах дослідили і сказали, так, нормально. Але ж фактично ніхто не виїжджав, скільки там людей працює, там, скільки палива реально використовується. Тобто всю складову фактично ж ніхто не перевіряв, і міська влада не перевіряє, хоча вона повинна перевіряти. І НКРЕКП, коли затверджує тарифи, він затверджує на підставі тих документів, які подали монополіст. Він же не приїжджав в Суми, не перевіряє, не дивиться, хто там десь що робить, які затрати фактичні і реальні. От і приймають потім тарифи. Чому і важливо, щоб міська влада, яка на місці знаходиться, все це перевіряла і робила свої зауваження в інтересах споживачів міста Суми, тобто своїх виборців. А як гадаєте, чи прийме до уваги влада такі обґрунтування для непідвищення тарифу? Я маю на увазі ці документи по застосуванню методики. Я думаю, що навряд ли, щоб вона прийняла. Можливо, вони навіть вже отримали якісь інтереси корупційні. Уже ж все домовлено, напевно, там все розписано, як же ти його. Боротьба не закінчена, так розумію. Тариф ще не затверджений, і ще попереду є одні громадські слухання, остаточні. Боротьба не завершена. Є ще слухання зараз в суді, де я також буду виступати. Є кримінальна справа, де розслідується. Я думаю, ще багато буде, як то кажуть, боротьби в різних плоскостях, але ми не будемо відступати і будемо боротися до кінця. Наступні громадські слухання, коли відбудуться, чи плануєте ви піти? Наступні громадські слухання, які буде проводити вже національний регулятор, тобто сектор в Сумській області НКРЕКП, буде проводити 14 листопада в 17:00 в готелі «Рекордс», бувша Україна. Тому я закликаю всіх сумчан, які не хочуть, щоб вас монополісти, міська влада далі грабувала через завищені, економічно необґрунтовані та соціально несправедливі комунальні тарифи, прийти на це слухання. А ще важливо також подати сьогодні до 24 годин заявку в електронному виді на НКРЕКП, там на дві електронні адреси. Їх ви можете знайти і на сторінці на моїй Фейсбуці, чи Олександра Соколова, чи Андрія Фролкова. Тобто подати сьогодні потрібно заявку. А щоб цього що щоб документально було зрозуміло, що от є зал на 100 чоловік, а от подало заявок там 300 чоловік. Куди вони вмістяться? Хай міська влада і НКРЕКП, які обоє повинні захищати інтереси споживачів і слідкувати за дотриманням чинного законодавства, хай вони об'яснять споживачам і нам, як в недискримінаційний спосіб провести ці слухання. Ну що ж, ми вам дякуємо. Останній рубіж 14 листопада о 17:00. Ми вам дякуємо за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні в нашій студії був голова фракції «Опозиційний блок» Сумській обласній раді Микола Войтенко. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація.